Вітаю, шановних українців. Політична партія «Довіра», політична фракція «Довіра» Полтавської обласної ради з моменту повномасштабного вторгнення в Україні Московії, московських орків, по-іншому я їх не назву, ми постійно працюємо разом із громадянами України на перемогу. Сьогодні проводиться акція, передається 10 автомобілів повноприводних для наших військових Збройних сил України. Ми хочемо сказати, що ми продовжуємо постійну роботу з передачі автомобілів повноприводних його та інших, які потребують Збройні сили. Хочу сказати, що сьогодні ми просто цією акцією підтверджуємо те, що ми це робимо постійно. Інколи передається один автомобіль, інколи два автомобіля. Декілька автомобілів навіть за цей місяць доїхали до військових частин і вже служать на оборону нашої України і виконують військові зобов'язання, ті, які на них покладають на солдатів Збройних сил України. Тому ще раз хочу подякувати там нашим депутатам Полтавської обласної ради, фракції політичної партії «Довіри», що ми особистим коштом стараємося максимально допомогти Збройним силам України.